Це дійсно таке питання доволі актуальне і проблемне, тому що жоден з кандидатів не говорив от, багато про повернення Криму. Тільки в деяких кандидатів це було. Програмах, коли вони йшли на вибори. Якщо порівняти 14-й рік, то у кожного другого політика на бігбордах було написано Повернемо Крим. Повернемо Крим. Зараз на цих президентських виборах кандидати чомусь про це забули. Ну, це насамперед характеризує кандидатів, тому що кандидат, який керується не державницькими позиціями, а позиціями виключно електоральних вподобань, це популіст, а не політик, який повинен змінювати країну. І ці люди вони не збираються з Боріш за все дійсно робити все для того, щоб повернути окуповані території під контроль української влади. Але якщо говорити про стратегію, то ем, Україна дуже сильно програє інформаційно і геополітично в цьому плані, тому що ми дійшли до того, що на шостому році війни на шостому році окупації наших територій. Держава не випрацювала такої стратегії, ну принаймні, публічно вона ніде не озвучилась. Може, вона десь там є таємна стратегія, але публічно її сьогодні немає. Це на моє переконання, величезна проблема. Це відображення нашої політичної культури і насамперед дзеркало наших політиків, тих, хто керував державою попередні п'ять років, і цілком можливо, що і наступні п'ять років ситуація сильно. Докорінно не зміниться в цьому плані. Якщо говорити моє бачення, то ну, в мене недостатньо компетенції для того, щоб давати однозначний якийсь висновок, та моє бачення, як потрібно звільнити Крим. Але глобально частину цього я вже проговорив: ми повинні робити все для того, щоб утримання Криму стало максимально невигідним для окупантів, і ми повинні зайнятися експортом. Українського майдану в Російську Федерацію, що я маю на увазі? Серед росіян доволі багато людей, які не люблять сьогодні правлячий режим Путіна, і ці росіяни періодично навіть виходять на протести. Чим якісніше, організованіше і потужніше в них будуть протести. Тим більше вірогідність того, що путінський режим може впасти, тим більше вірогідність того, що цьому режиму не буде жодних справ до Криму, до Донбасу, до Абхазії, Осетії інших територій, які Росія сьогодні загарбала, тому ми повинні робити все для того, щоб Російська імперія, а вона є сьогодні дійсно імперією. Перетворилась на декілька унітарних держав, і це цілком можливо, цілком реально, тому що сьогодні під російською владою знаходиться багато різних народностей, котрі в принципі прагнуть незалежності. Ми це бачимо по новинам дуже часто. Що це що стосується економічної частини, що стосується політичної частини, в принципі, я це вже проговорив попередні хвилини нашої передачі. Ми повинні залучати якомога ширше коло. Міжнародних організацій та наших іноземних партнерів до того, щоб накладати на Російську Федерацію санкції, ми повинні зробити Росію політичним вигнанцем. Взагалі, з всесвітнього клубу Росія має стати токсичною державою, їздити туди повинно бути токсично і небезпечно. Тиснути руку Путіну повинно бути токсично і небезпечно. Проводити будь-які міжнародні заходи там повинно також бути токсично і небезпечно. Ми дуже сильно програли, коли Російська Федерація провела. На своїй території чемпіонат світу по футболу, це дозволило їй на певний період часу вийти з світової ізоляції. Але ми повинні посилювати свій тиск за допомогою країн, які є сьогодні нашими союзниками, і тоді знову ж таки це впливатиме на російську економіку, тому що знову ж таки я зараз говорю не про військовий шлях повернення Криму.